Это мне? Тебе. А за что? Просто так. Навіть маленька добра справа допомагає зробити світ кращим, подарувати посмішку тому, хто сумує, і зігріти того, кому погано. 13 листопада весь світ відзначав День доброти. Це свято було започатковане у 98-му році. Організатори свята мають свій лозунг, в якому говориться: «Ми будемо прагнути створити більш добрий і більш повний співчуття світ». Творити добро зовсім не складно, а результат винагородить вас сторицею. Ми запитали у хмельничан, що таке добро, на їхню думку, і чи часто для них роблять добрі справи. Доброта – це людська така якість, яка допомагає жити, допомагає зберігати в цьому світі. Тому що якби було зло, то, мабуть, би нікого не було. Це коли ти щось людям добре робиш. Який останній от і добрий вчинок ви робили для когось? Можете згадати? Я купляв ділилися. Какао, булочки. З ким ділилися? З моєю подружкою. Я знаю, і вона зі мною. Саме головне добре, якщо люди будуть ставлятися до тебе так, як ти і до них ставишся. Якщо б не було б зла, люди б не знали, що таке добро. Так що зло перевищує добро в декілька разів. А для вас робили безкорисливі добрі вчинки взагалі? Неможливо такого. Де ви таки бачили безкорисливі вчинки? Останній раз робили добрий безкорисливий вчинок. Сьогодні зранку моя дівчина мене нагодувала сніданком смачним. Мій світогляд такий, що типа, чим більше ти робиш доброго іншим людям, тим більше ця доброта вернеться до тебе. Аптеки не хватало денег у жінки на лікарства. Дуже старенький. Я розуміла, що вона на пенсії, вона не може її. У неї руки трясли, все, мені настільки стало жутко і страшно, і я просто їй допомогла матеріально. Ну я не вважаю, що це добрий поступок, це просто, ну, тому що так треба. Можливо розуміти, що творити добро може кожен, а ще не буває маленького добра. Якщо є бажання допомогти, це можна зробити будь-яким доступним способом. Щодня можна знайти хвилинку для доброї справи. Можна або погодувати безпритульну тваринку, або просто посміхнутися перехожому. І вже цим зробити наш світ трішечки кращим. Завдяки дослідженням учені виявили, добрі люди набагато менше хворіють, а їх життя довше приблизно на 9 років. У чуйних людей серце більш здорове, а імунітет, як правило, вищий. Крім того, у добрих людей в більшій кількості виробляються гормони задоволення, які є природним знеболюючим, вони заспокоюють і відповідають за душевний підйом. Щоб творити добро, не обов'язково чекати свята. Робіть добрі вчинки вже сьогодні. Вікторія Земба, Роман Судаков, підсумки тижня.